На Київщині у навчально-тренувальному центрі «Людограй» пройшов Кубок Святого Миколая з хокею серед дітей 7-8 років. Змагалися 11 команд з різних міст України. Такий турнір в області відбувся вперше. І більше подробиць розповість Ася Хазова. Тренер хокейної команди з Дніпра Сергій Зубков розповів, що його команда сформована менше року, і це для них друге змагання. Він вважає, що в Україні потрібно будувати більше льодових арен для занять зимовими видами спорту. Дети тренируются с большим удовольствием, вот, и они готовы тренироваться и тренироваться, потому что у них есть огромное желание научиться побеждать, играть и участвовать. Такой турнир замечательный, много команд, большой опыт. Дітям дуже подобається, мені як тренеру дуже теж. Президент Федерації хокею України Георгій Зубко розповів, що вже наступного року юні хокеїсти будуть навчатися грати за шведською методикою. Дуже важливо, щоб діти в цьому віці отримували перш за все фан від гри, от, щоб батьки отримали задоволення. Тому що, окрім професійного спорту, ми повинні будувати великий плацдарм, саме фан. Ну, таку фан-площадки, фан-мережі, от, де ти можеш грати в хокей, не будучи професіоналом. Як розповів голова Київської облдержадміністрації Василь Володін, ідея змагань Кубок Святого Миколая з'явилася близько 3 місяців назад. Ми планували зробити кубок. Кубок, який би ми залучили багато міст України, і в нас, як ми знаємо, сьогодні 11 команд приймає з усієї України участь в цьому турнірі. Під час змагань було підписано меморандум про співпрацю між Київською облдержадміністрацією, Федерацією хокею України та компанією МСЛ, яка є головним спонсором льодової арени «Людограй». Співпраця заключається в тому, щоб реалізувати цілий ряд спільних програм по розвитку хокею в Київській області, хокею з шайбою. Також цей меморандум, цей документ передбачає, що ми об'єднаємо наші зусилля по створенню команди дорослої. Тобто, кожен з цих дітей повинен мати перспективу, повинен бачити, що в нього є майбутнє. Також Василь Володін зазначив, що дорослу хокейну команду Київщини планують створити вже наступного року. Ася Хазова, Аніта Кополенко. Новини «Правда тут».